Ще один беззаперечний доказ того, що Максим Тарапата повернеться у фіналі та ще й переможе. А ви мені напишіть у коментарях, чи за нього ви вболіваєте. Користувачі соціальної мережі TikTok засняли на відео і виклали, як Максим Тарапато разом зі Златою Огнівіч прогулюються. Звичайно, вони не трималися за ручки, не цілувалися, ну не подавали вигляду, що вони пара, але ж гуляли разом. Ви можете заперечити, що це не вони, адже це зі спини. Добре, ось вам аргумент. В той же день і у Злати, і у Тарапати у Сторі вискочили такі відео, де злата в такому ж пальто, з такими ж кучириками, і Максим в такому ж пальто, як і на тому відео в Тіктоці. От ви мені скажіть, чи це не доказ, що вони разом? Напишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте.